вчитися не тільки за партами, а й на майбутніх робочих місцях, а ще мати гарантоване працевлаштування. Цю мрію кожного студента може втілити система дуальної освіти. Наразі Кабінет міністрів готує законодавчу базу для її впровадження. Тим часом деякі навчальні заклади вже успішно практикують елементи такого навчання. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Перевіряємо її, тобто, щоб не було помилок, тому що помилки в управляючій програмі можуть призвести до критичних наслідків. Відповідальність за результат – це головне, чого навчився студент Дмитро Глущенко на виробництві. Хлопець здобуває інженерний фах у коледжі Центрально-Українського технічного університету і вже переконався, скільки не вивчає теорію, досвід – найкращий учитель. Лише з теорією таку складну професію опанувати неможливо, тому що є багато нюансів. У кожного підприємства є свої вимоги. Тобто я працював і на гідросилі, і на раді, і у всіх свої вимоги. Співпраця навчальних закладів та підприємств, яким потрібні фахівці, в Україні лише починає налагоджуватись. Більшість вітчизняних роботодавців, хоча і скаржиться на брак кваліфікованих кадрів, не готові повноцінно навчати студентів на своїх підприємствах. Дуже часто, коли студенти приходять на практику, їх там використовують, там принесе каву дівчинку чи хлопчику, піде там, поможе розгрузити і так далі, і так далі. Коли підприємства будуть знати, що вони дістають потенціал, інтелектуальний потенціал, який ще не все вміє, але який ми в перспективі візьмемо на роботу і буде платити за це гроші, то він вже буде давати роботу відповідної кваліфікації. За словами міністра освіти, майже 60% навчального обладнання в Україні морально застаріле, тому його використання критично не встигає за розвитком технологій. Не секрет, що і в системі професійно-технічної освіти, і в системі вищої освіти через брак грошей ми маємо застаріле обладнання, застарілі лабораторії, промислові підприємства і так далі можуть підключити свої ресурси. Інженерний коледж Центрально-Українського технічного університету вже зараз має успішний досвід співпраці з підприємствами. Навчальний заклад бере на себе частину теоретичної підготовки і базову практичну, і вже закріплення навичок, компетенцій і вмінь безпосередньо на виробництві. Тобто в даній ситуації зацікавлені дві сторони. Як результат, випускники цього навчального закладу майже не мають проблем з працевлаштуванням, а підприємства отримують кваліфікованих фахівців, яких не треба перевчати. Цей позитивний досвід збираються використати для подальшого розвитку дуальної освіти по всій Україні. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер».